Якщо я знаю, що належу до вразливої групи, що мені робити? Що мусим уделати? Мусим подати жадост о гуманітарну давку. Я маю подати заявку на гуманітарну допомогу. Це надзвичайно важливо. Навіть якби я не розраховувала отримати таку гуманітарну допомогу, можливо, у мене є заощадження, з яких я можу жити в Чеській Республіці. Але для того, щоб бути зареєстрованою у системі як людина з категорії вразливих осіб, я маю подати заявку на отримання гуманітарної допомоги. Це робиться через форму на сайті Міністерства праці. Відкриваю форму і заповнюю, прошу надати гуманітарну допомогу. І якщо я належу до групи вразливих осіб, то необхідно відмітити ознаку вразливості у спеціальному полі в заявці. Інакше людина не буде вважатися вразливою особою, і тоді можуть виникнути проблеми з проживанням. Тобто, якщо я хочу бути зареєстрованою у категорії вразливих осіб, якщо я хочу отримати безкоштовне житло, я маю подати заявку на гуманітарну допомогу. Зранітельна скупина. Хочу мати то безплатне убитування. Мусим подати жадост у гуманітарну давку. До 1 липня чи можна і після? До 1 липня. Форма для подання заявки уже є на сайті. І вже зараз всі можуть її заповнити. Але це можна зробити і після 1 липня також? Чи абсолютно необхідно зробити зараз протягом наступних кількох днів? Набагато краще подати заявку зараз, тому що її розгляд триватиме певний час. А заявка повинна бути в системі HOMPO. Це система, яка містить інформацію про всі гуртожитки та людей, які у них проживають. Потрібно, щоб біля імені такої людини з'явилося зелене світло, ідентифікація того, що людина належить до категорії вразливих осіб. Такі дані передаються з системи реєстрації до системи HOMPO. Таким чином може статися, що при оформленні заявки на отримання допомоги після 1 липня в системі для гуртожитку вчасно не засвітиться ідентифікація вразливості. І тут можуть початися проблеми з тим, що гуртожиток не знатиме, чи людина має сплачувати за житло, чи залишатися там безкоштовно. Тож, це дійсно важливий момент. Набагато краще заповнити заявку на отримання гуманітарної допомоги протягом наступних днів, до 1 липня, щоб не виникли проблеми з проживанням, для того, щоб 1 липня гуртожитки, котрі надають житло, бачили біля імені людини ідентифікацію. Йдеться про категорію вразливих осіб. Таким чином вони зможуть залишитися проживати далі безкоштовно. Більше нічого робити не потрібно. Крім того, якщо людина має право на саму гуманітарну допомогу, вона, звісно, її також отримає.